відіскоп. Буде менше, ніж в першому поєдинку забити м'ячів. Це логічно. Перший Бате вже буде закриватися, просто дуже сильно закриватися, щоб не отримати, наприклад, ну, там, навіть 5-6. Вони залякані тією перемогою Шахтаря. Найголовніше, що той поєдинок – це типова ситуація, коли у одних виходить, у інших зовсім ні. Бате слабший, він програє, і Шахтар має достроково оформлювати свій вихід з-під групи. Якраз обставини сприяють всьому цьому. Атлетик, нагадаємо, що програв там у Борисові. Тобто буде перемога, не вірю, що вона там буде 7-8-0, та цього і не потрібно. Насправді зараз Бате, я думаю, це не показник. Це достатньо примітивна команда, фізично сильна, але примітивна. На своєму, якщо на чужому змогли так переграти, то на своєму, я думаю, що обов'язково будуть просто перегравати. Там не потрібно перебігувати чи багато боротися. Шахтар переможе. Ну і все надто буденно буде в цьому поєдинку. Вітіскоп. Спортивне відео.